Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому відбувся бій китайських прикордонників з російськими. У росіян значені втрати. Путін ініціює терміновий дзвінок до СІ. Ситуація на кордоні напружена, китайські танки, важка техніка уже перейшли кордони та розташовуються на тимчасових військових базах, які по документах значаться як китайські пилорами. Нарізи, концентрація китайських в деяких містах і регіонах Росії перш за все у Сибіру, Прибайкалі, а тепер ще й на Далекому Сході вражає. Інколи у певні періоди вона може доходити один до одного. Центром китайської експансії є Іркутська. Саме в Іркутську щороку, незалежно від пори року, прибувають величезні автобуси з китайськими туристами вже з Іркутська, де для них на місці бараків і приватного сектору побудували великий туристичний центр. Вони поширюються по усій території Сибіру, а останнім часом і Далекого Сходу. З'являються китайські магазини, готелі, інша туристична і розважальна інфраструктура, особливо багато їх при Байкалі. Після того, як з'являється китайський бізнес, виникають і чорні лісоруби, що знищують величезні масиви сибірського лісу, який нелегально вивозять до Китаю. Крім того, китайці масово скуповують сибірську землю, створюють з місцевими китайські сім'ї. Це усе не було масового характеру, хоч місцеві мешканці начебто дуже незадоволені. Росіяни все бачать, не люблять великих груп китайських туристів, які бродять місцевими магазинами чи торговельними центрами. Вони створюють багато галасу, поводяться безцеремонно, не звертають увагу на місцевих жителів, створюють для них дуже багато негативних наслідків. Мені часто доводиться бувати в різних країнах, на різних континентах, і майже всюди зустрічаю великі групи туристів із Китаю, а нерідко із Росії. Коли з'являються одночасно китайські і російські групи, це просто жах. І іншим туристам просто неможливо перебувати з ними на тому чи іншому туристичному об'єкті. Їм обов'язково щось не подобається в організації екскурсії, вони починають сваритися спочатку з організаторами, потім між собою. Коли ці групи є дуже часто, їх легко впізнати. Вони поводяться нетолерантно. Це я підібрав таке інтелігентне слово. Результат їх перебування – багато сміття, споплюжений відпочинок, негативний осад. Правда, деякі розумні росіяни кажуть, що російські групи і китайські багато в чому схожі і немає значення, в яку країну вони приїхали і на який туристичний об'єкт прийшли. Вони вважають, що це все спеціально для них створено і їх цікавлять тільки особисті бажання і цінності. На усіх інших туристів вони не звертають увагу. Руські у черзі не стоять, вони можуть заплатити і пройти повз. Це їх характерна особливість, тому коли росіяни бачать таке безцеремонне ставлення з боку китайських туристів, вони повинні згадати себе як членів туристичної групи. Китайські і росіяни дуже близькі за культурою туризму. Так само невиховані, створюють багато галасу і залишають багато сміття. Не звертають у ніякої уваги на інтереси інших. Іркутська дуже близько до китайського кордону. Крім того, китайці стали набагато спроможнішими. У магазинах сибірських міст скуповують усі дорогі брендові європейські товари. Крім того, вони вважають озеро Байкал фактично таким, яке має приналежність до Китаю, адже згадується у древніх китайських манускриптах. Відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листвянка, звідти до Іркутська півгодини на авто, вже йдуть справжні війни між китайцями, які скуповують земельні ділянки, і місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкалу, будують гарні готелі, створюють сучасну туристську інфраструктуру. Зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал, створюють романтичні пісенні поеми про кохання китаянок на берегах Байкалу. Ці пісні – хіти китайської естради і звучать у наушниках багатьох молодих китаянок. З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область, збільшується в геометричній прогресії. Вже давно обчислюється мільйонами. Байкали – усі землі, які біля нього належали раніше бурятам. Потім прийшли росіяни, тепер китайці. Така ж ситуація і в інших містах Сибіру та Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянами в деяких регіонах вже становлять близько 40%. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін може догратися у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір, Далекий Схід може втратити. Китайці – гарні учні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!